Наприкінці 2018 року виконком міської ради Дніпра затвердив дизайн-код 1250. У ньому чітко прописані правила розміщення зовнішньої реклами. Щоб розмістити будь-яку висівку на фасаді будинку, треба мати на це дозвіл. Все має відповідати вимогам дизайн-коду. Пункт 4.5 цих правил визначає заборонені зони встановлення. Яскравий приклад порушення – будинок центрального універмагу, пам'ятка архітектури. Ми спитали у дніпрян, чи пам'ятають вони фасад універмагу чистим, без рекламних носіїв. Ну, в принципі… Ні, не пам'ятаємо. Не пам'ятаєте? Ні. Ну, в 90-х точно без реклами було. Ой, дуже хотіла б повернути цей первозданний вигляд цієї будівлі, тому що проти, звичайно, цих вивісок яскравих. Дотриматись вимог дизайн-коду 1250 на комерційно привабливих об'єктах заважають давні угоди про розміщення. Мовляв, це гроші. Але нові рекламні об'єкти вже ніщо не заважає узгодити з інстанціями, крім особливого статусу і політичної волі. Фасад офісної будівлі на вулиці Старокузацькій днями закрили величезним банером із портретом чинного міського голови Дніпра. Таке розміщення підпадає під заборону все того ж дизайн-коду, підписаного виконкомом. Борис Філатов порушення коментувати відмовився. А що думають мешканці? Політична реклама таких розмірів, чи доречна вона? Недоречна. Ну, чесно говоря, не знаю. Я думаю, так. Чому ні? Ну, якщо брудом когось полювати на телеекранах можна, то чого б такої не можна? Ну, якщо нормально зроблено. В даному випадку, я вважаю, професіонально зроблено. То чому? Дніпряни додають, з роками в них виробився імунітет на зовнішню рекламу. Втім, на меті у засновників дизайн-коду Дніпра було створити єдині правила гри для бізнесу та зберегти архітектурну спадщину міста. Учасники спільноти «Дніпродизайн» уточнюють, вони не борються за знищення реклами, а тільки за її впорядкування. Это как правило дорожного движения. То есть если они будут, но никто их не будет соблюдать, ну, собственно, ничего в данном случае на дороге будет хаос. То же самое на наших фасадах. То есть есть правила, мы их создали. Настоятельно рекомендуем их выполнять, вот, для того, чтобы избежать неприятного общения с инспекцией и для того, чтобы город преображался.